В Одесі з'явився новий центр масової вакцинації. Працює він на базі амбулаторно-поліклінічного відділення ВІЛ-сектору. Рішення про відкриття ще одного центру вакцинації було прийнято через те, що в них на обліку перебуває чимала кількість імуноскомпрометованих осіб, тобто ВІЛ або СНІД-позитивних, які потребують додаткової третьої дози препарату. Учитывая то, что мы у себя на стационарной базе видим огромное количество людей, которые, будучи невакцинированными, госпитализируются в тяжелых формах. И, к сожалению, есть ряд людей, которых мы не можем спасти ввиду того, что заболевание ведет себя достаточно агрессивно. Мы вот решили именно нашей категории граждан уделить особое внимание. Потому что на территории нашего региона проживает порядка 30 тысяч таких людей, которые имеют ВИЧ-инфекцию. Певний час вакцинація для ВІЛ-позитивних людей була неможливою, адже сімейні лікарі наголошували, що з їхнім діагнозом краще утриматися від щеплення проти коронавірусу. Через це під час перших хвиль пандемії більша смертність була серед імуноскомпрометованих осіб. Дуже багато знайомих переболіло, дуже багато, к сожалению, отошло. І ВІЛ-позитивних, які не вакцинувались. От, як би, ну і... Все-таки уже появилась доступность, наконец-то, потому что действительно, как сказала Светлана Владимировна, очень многим ВИЛ-позитивным людям отказывались именно лекари, так как упирались, говорили, что это противопоказание. Стабильная иммуносупрессия, стабильная как бы, это является типа противопоказаниями вакцинации. Крім цього, на вакцинацію до Центру суспільно значущих хвороб приходять і звичайні одесити, що мешкають неподалік. За три дні роботи нового пункту щеплення прийшли майже 50 осіб. Частина з них вже отримала бустерну дозу препарату. Багато людей є проти першої, але потрібно розуміти, що вакцинуватись потрібно всім, всім, хто б не був. Молоді, пожилі, зовсім пожилі. Розумієте? Пункт вакцинації у Центрі соціально значущих хвороб за адресою Лантовича 9/1 працює по буднях з 8:30 до 16:00 години.